Я ж хочу тебе просто запрограмувати на м'язеву пам'ять, що типу верх – це глибоко. Про що я? Ну, типа, я по суті роблю, ну от, оце я лупашу плотно наверху. Типа, оця херня, все, мені жопа. Якщо я так почну валити, мене просто тут перекособочить. І оцей. Це вже майже змик. Майже. Тобто. Розумієш, ну, типа, вода. Типа, а гортань отримав? Окрім художніх всіх нюансів суто тембральних, що це, ну, типа, зразу міняється тембр. Зразу міняється частотний спектр. Це те, про що ми говорили, що типу, якщо ти внизу, в тебе типу, весь розклад, низькі частоти, середні, високі. І коли ти йдеш наверх, в тебе має бути. Ну, типу, воно от таке всюди.